За словами завідувача хірургічного відділення 5-ї міської дитячої лікарні Максима Скалозубова, під час тривоги надають медичну допомогу просто в укритті. Дитину ошпиталили з підозрою на хірургічну патологію в умовах тривоги. І діагностичний етап, етап передопераційний, крапельниці – усе це відбувалось в укритті. Але тривога була не надто довго. Через 2 години ми вже перевели дитину до відділення та змогли надати більш професійну допомогу. За словами Максима Скалозубова, в укритті лікарні також облаштоване хірургічне відділення на випадок екстрених ситуацій. Отдельно 2 крупних приміщення, які ви бачили. Окремо 2 крупних приміщення обладнані. Вони призначені для дітей з відділень хірургічного профілю. Тобто умови знаходження там, проведення лікування терапевтичною та інфузійною терапії. Окремо є приміщення, де можливе надання попередньої хірургічної допомоги, якщо пацієнти будуть надходити з вулиці. Тобто сформовані бікси, заповнені усіма необхідними інструментами, перев'язочним матеріалом. Військово-польовий стіл переносний. За словами директора 5-ї міської дитячої лікарні Андрія Запорощенка, укриття обладнане 2 входами та виходами та вантажним ліфтом для евакуації важких хворих. Також тут облаштований санвузол, стоїть бойлер для наявності гарячої води та пральна машина. За словами Андрія Запорощенка, проблеми з фінансуванням закладу немає. Забезпечені як за рахунок місцевого бюджету, як за рахунок коштів НСЗУ, так і з допомогою волонтерського руху будь-якого направлення, лікарня на сьогодні забезпечена для надання повного обсягу медичної допомоги населенню, яке може бути пацієнтами нашої лікарні. Реанімаційні ліжка, вони взагалі продовжують фінансуватися з програмою з місцевого бюджету і певні запаси, як було поставлено завдання на 3-4-місячний термін, зробити запас стратегічних медикаментів, які би забезпечили повністю лікування тяжкохворих дітей. У зв'язку із воєнним станом також довелось змінити графік роботи працівників медзакладу, каже Андрій Запорощенко. Ми прийшли в режим праці вахтовим методом, тобто майже вся служба працює в ургентному режимі 24 години на зміну. І тому там о 8 годині проходить зміна і персонал заступає на добове чергування. В день працюють тільки організатори, завідувачі відділенням та деякі лікарі, які потребують роботи в інтенсивних відділеннях. В умовах воєнного стану із особливостями пересування у нас виділено місце для проживання, цілодобового проживання. Це частина одного з відділень, де розташовуються принаймні на декілька діб, можуть розташовуватися наш персонал. Вони самоорганізовуються в плані свого харчування. Частина медиків поїхала з міста, каже Андрій Запорощенко. Однак на випадок екстрених ситуацій лікарня забезпечена резервним персоналом, що прийде на допомогу. Новини на Суспільному, Запоріжжя.